Престижною міжнародною нагородою відзначили сьогодні нардепа Борислава Березу. Орден від президента Естонії вручили за покращення співпраці між Україною та Естонією. Береза очолює міжнародний міжпарламентський комітет співпраці між нашими країнами. На цій посаді нардеп вже 5 років. За цей час допомагав у вирішенні проблем громадян Естонії в Україні, налагоджував культурний обмін та допомагав розвивати бізнес. Подібну нагороду українцю вручають вперше. Естонія невелика країна, але з дуже великим потенціалом. Естонці передали нам дуже велику кількість технологій, які ми повинні використовувати. Ми зараз співпрацюємо з ними в великому кількості напрямок. Єдине питання, щоб це не зупинилося, а продовжилось, і щоб був результат. І я дякую керівництву Естонії, президенту Естонії, яка нагородила мені цією нагородою.